У Рівному знайшли 7-річного хлопчика, який весь день сам блукав містом. Знесилену дитину помітила жінка, яка гуляла парком. І з'ясувалося, дідусь вигнав малого з дому. Чим закінчилася історія, розкажуть наші кореспонденти. Маленького хлопчика, що самісінький блукав вулицею, помітили неподалік у парку «Хімік». Коли одна з жінок поцікавилася, чому він один, дитина розповіла, йти йому нікуди, бо дідусь вигнав з дому. Він казав, що дуже болять ніжки, бо він дуже довго ходить, шукає маму. На питання, а чому ти не йдеш додому, давай ми тебе заберемо, то відповідав, що дідусь дуже його б'є, ось тому він туди не повернеться. Жінка викликала копів. Патрульні, які прибули на місце події, встановили, де проживає цей хлопчик. У помешканні поліцейські застали ще його 5-річну сестричку і нетверезих родичів, діда й бабу. Дівчинка просила забрати їх з дому через побої родичів. На цьому відео 7-річний Віктор та його 5-річна сестричка Аліса вже в автівці патрульних. Переглядають мультики та смакують бутербродами. Дана сім'я була вже взята соціальними службами на облік. Батько цих дітей знаходиться в місцях позбавлення волі. Мати виховує дітей самих, працює. Дані діти перебувають більше часу без матері. Дід з бабою, який опікується теж дітьми, зловживає спиртними напоями. Нині братик та сестричка Вітя і Аліса в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Почуваються беззадовільно, вони граються безпосередньо зараз в своєму дитячому колективі відповідно до віку їхнього. Наразі буде проводитися така психологічна робота щодо адаптації дітей. А у соціальних органах вирішують долю малюків, чи залишати їх у родині, адже до матері хлопчика вже були зауваження. Дана сім'я попала в поле зору нашої служби ще раніше, коли вже був випадок, що менший хлопчик, він якби залишав квартиру і мама подавала його в розшук. З нею проводилася відповідна профілактична робота. Працівники служби перевірили помешкання, де жили діти. Бабуся та дідусь запевняють, дітей з дому не виганяли, доглядали як могли. Журналістів до оселі подружжя не пускає. Це мої внуки. І які б вони не були, може, для кого вони самі погані, але для мене самі лучші. Бо я бабуся, в чомусь наша вина є. Всіх вина. А от мати дітей каже, каятися нема у чому. Про це вона заявила соціальним працівникам. До журналістів Ольга не вийшла. Марина Григорян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівне.